те, що Тернопіль гастрономічний фестиваль, чути, що здалеку, гучна музика, багато людей, апетитні запахи грилю та шашликів. До слова, цьогорічний фудфест дуже різноманітний. Тут і хлопці зі Львова, які пригостять вас барбекю, і пара з Полтави, яка робить бульбашковий лимонад, і справжні грузини, які роблять найкращі хачапурі. До слова, пригостили і нашу знімальну групу. Розпочали ми нашу екскурсію фестивалем з тих яток, звідки доносились найапетитніші аромати. Посмакувати соковитим і ніжним м'ясом запрошують хлопці зі Львова. Пригощаємо смачним м'ясом. У нас концепція суто по м'ясу, тобто в нас є американські грилі, є один газовий, один вугільний. Різниця в тому, що один видає трошки більші температури, інший видає менші температури. Тобто у нас м'ясо може готуватись на протязі 5 годин. Тобто, і вона виходить дуже ніжно. На фудфесті чимало дітей. Найбільші черги малечі біля всього кольорового і яскравого – повітряних кульок, солодкої вати і бульбашкового лимонаду. Це фірмовий напій пари з Полтави. Натуральні лимонади. Натуральні лимонади. Вони всі йдуть на основі мохіто. Додаються трави, базилік, додається тархун, диня, кавун і класичний мохіто. Арбуз і класичний мохіто. А ще секретний інгредієнт, який так подобається дітям – сухий лід. Проходимо кілька кроків далі, і від кількості смаколиків розбігають очі. Це на фестиваль з Києва приїхали грузини. Хлопці трохи соромляться говорити на камеру, тож замість них презентацію страв нам проводить Лілія. Шашличок курячий, є картопелька по-селянськи з грузинськими травами, є овочі на грилі, печериці дуже смачні, долма грузинська, хачапурі на мангалі, бачите, яка соковитий сир сулугуні, є хачапурі з печі, є кубдарі з м'ясом, є також лимонади, є чача грузинська. Не бракує на святі традиційних українських страв, наприклад, з ось такої польової кухні, яку привезли у Тернопіль з Хотина. Гостей на фестивалі не лише пригощали, але й розважали. Тут і концерт на літній сцені, і пейнтбол, і атракції для дітей. Гурти з Тернополя, з заїжджих міст, діджей-програма з різних нічних клубів міста, конкурси, призи, розваги. На такі фестивалі зазвичай приходять цілими сім'ями. Ми вже поїли всього, і пиво попили, і поїли. А що їли, що вам найбільше сподобалося? Їли картоплю і пили пиво. Картопля селянська, гарна. Крильця досить смачні, картопля недожарена, мені здається. Ну і крижалка мені подобається. В принципі, все класно, музика, природа, смачна кухня. За словами організаторів, фестиваль «Фудфест» відвідали до 15 тисяч гостей.